України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. 99-та доба героїчного спротиву українців російській навалі. Окупанти продовжують наступ, та наші військові гідно тримають оборону. Про головне на цю годину – далі. В громадах Дніпропетровщини зараз спокійно. Критична інфраструктура працює без збоїв. Кордони під захистом ЗСУ, кажуть у штабі оборони області. Проте вночі неспокійно було в Криворізькому районі. Орки знову гатили по Зеленодольській та Апостолівській громадах. По населених пунктах не влучили, поцілили в поля. Люди не постраждали, житлові будинки цілі. Крім цього, ворог обстріляв з ракетних систем залпового вогню «Торнадо» Синельниківський район. Запустив 3 ракети по Великомихайлівській громаді. Після обстеження території знайшли безпечні уламки снарядів та касетні елементи. Також виявили 10 небезпечних одиниць касетних елементів від урагану. Їх будуть знищувати піротехніки. Ще одна автівка для потреб військових. Фонд оборони країни за підтримки Дніпровської міськради передав ЗСУ машину швидкої допомоги. Мікроавтобус, що прибув з Литви, призначений для перевезення травмованих та поранених захисників. Це вже 16-те авто, придбане Фондом оборони країни. Крім того, незабаром військові отримають ще й 4 машини, які передали фонду небайдужі громадяни. Даний автомобіль надасть змогу оперативно та швидко надавати медичну допомогу нашим військовослужбовцям, в тому числі і в польових умовах, адже кожна хвилина коштує життя, а життя наших захисників, військовослужбовців та патріотів, воно є безцінним. МВС України запустило гарячу лінію для пошуку українських військових. Дзвінки від родичів одночасно прийматимуть на 10 телефонних лініях. Оператору можна залишити інформацію про рідних, отримати психологічну допомогу, а також роз'яснення щодо прав, які мають близькі військовополонених, зниклих безвісти і загиблих солдатів. Телефонувати можна за номером +380 89 420 18 66. Плюс ще один підсмажувач російських окупантів. Незабаром Україна отримає «Байрактар» від Литви. Громадяни скинулись грішми, вийшло 6 мільйонів євро. Ініціативу запустив місцевий телеведучий Андрюс Тапінас. Він оголосив про збір коштів на «Байрактар» для ЗСУ 25 травня. І вже за 3 дні зібралась необхідна сума. Задонатити могли як литовці, так і жителі інших країн світу. Відомо, що міністр оборони Литви вже підписав угоду з Туреччиною про купівлю ударного безпілотника для України. Наступ мистецтвом. У Дніпрі стартував благодійний творчий проєкт. У музеї українського живопису для донатів презентували 400 дитячих малюнків. Витвори скуповували, як гарячі пиріжки. Менш ніж за годину лишилися порожні мольберти. Як усе було і куди спрямують зібрані гроші, дивіться у нашому сюжеті. Один за одним люди збігаються до музею українського живопису. Цього разу тут продають картини, аби зібрати гроші для постраждалих на війні дітей та переселенців. Ви заходите, робите донат, 350 гривень, 1000 гривень, 200 гривень і 500 гривень. Далі берете свою фішечку, обираєте картину, яка вам припала до душі, берете її собі в ручки, обіймаєте на виході, показуєте фішечку з відповідною наліпочкою. І ми бажаємо вам гарного дня. На мольбертах картини здебільшого непрофесійні. Їх малювали діти. На полотнах янголи і люди, і навіть український борщ. Пані ж Світлана вподобала собі картину з лисичкою. Виклала з гаманця 350 гривень. Мені ця сподобалася, бо лисичка, бо вона така помаранчева, квіточки, якась надія. Сподобалася картина. Придбала собі картину і дніпрянка Лариса. До душі їй припав зображений на малюнку голуб миру. Коштував він, каже, 500, але охочих забрати його було чимало, тож боялася, що не дістанеться. Я пройшла, продивилася всі картини і очі одразу, якось, знаєте, знайшли цю. Тоді думаю, може ще щось мені сподобається. Пройшла швиденько ще одно коло, повернулася і швиденько хватало, бо біля неї стояли люди. Та поки одні люди тут у гонитві за мистецькими роботами, інші творять. От, наприклад, діти вчаться плести декоративні вироби із соснової гілки. Це зділля екодизайну йдуть. Декоративне, може бути бутове примінення його, як в биту, так і в інтер'єрі. Ще одне оздоблення для інтер'єру – гравюра. Її теж створюють тут просто у всіх на очах. От вийшов такий леді. Але
родзинка цього заходу, пояснюють організатори, все ж дитячі малюнки. Їх цього разу зібрали майже 400, а назвали проєкт «Арт-наступ». «Арт-наступ» – це наступлення дитячого художественного непосредственного таланта на цю на войну, скажем так. И вот картины, которые здесь представлены, ну, здесь очень трогательные, талантливые. Крім представлених картин, для відвідувачів арт-наступу ще й виступи. Зі сцени виконавці декламують вірші. А на сонці ще й кучері за промінці. Поезія на арт-наступі не випадкова, кажуть організатори. Зараз тільки початок проєкту. Старт поклали художніми роботами, а далі планують вражати дніпрян іншими напрямками мистецтва. Будуть задіяні і митці, і музиканти, і театрали, і фактично всі ті, хто тут у Дніпрі зможуть своєю активною участю зробити певні шляхи, певні кроки задля матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України, задля підтримки переселенців. Утім, наступний арт-наступ буде знов із картинами. Їх планують презентувати вже 21 червня. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Подаруй посмішку. У Дніпрі до Дня захисту дітей волонтери влаштували акцію поблизу залізничного вокзалу. Там малечі, яка проходила повз, дарували розмальовки, смаколики, іграшки та речі особистої гігієни. А вибрати, кажуть волонтери, було з чого. Все, аби подарувати маленьким українцям якомога більше посмішок та гарного настрою. Локацію обрали не випадково. Саме тут зупиняються евакуаційні потяги, якими до Дніпра приїжджають чимало родин. Я сьогодні взяла собі наклейки, печиво, розкраски та карандаші та сок. Це взагалі супер. Це класно. Я от дорогу взяла собі? Да, я буду розмальовувати, я люблю рисувати. Ці подарунки були предоставлені моїми друзями-волонтерами з різних організацій. Ми готували тільки там солодкі, всі концтовари, купували ми яблука, от хтось приніс печиво, хтось приніс розкраски. Це всі мої волонтери. І к цьому святу ми готуємося до року, тому що приїжджають всі діти, діти АТО, діти-інваліди, приїжджають просто діти, які гуляють. Подовжили ще на місяць. У Відні українські біженці до кінця червня їздитимуть у громадському транспорті безкоштовно. Про це повідомило посольство України в Австрії. Люди зможуть вільно користуватися віденськими лініями та поїздами Австрійської федеральної залізниці та Вестбан. Водночас стала платною парковка для українських автомобілістів. Біженцям із власним авто знадобиться паркувальна наліпка. Щоб її отримати, слід подати заяву до муніципальних районних управлінь Відня. Майже 59% «за». Стільки українців підтримали пропозицію щодо володіння зброєю для особистого захисту. Це результати голосування, яке пройшло на порталі «Дія». Більшість громадян висловилося за те, щоб зброю можна було вільно носити із собою у громадських місцях. Загалом в опитуванні взяли участь 1 700 000 респондентів. Нагадаємо, в опитуванні пропонували 3 варіанти відповіді – для спеціальних потреб, для особистого захисту або «я проти». Майже 22% людей, які взяли участь у голосуванні, сказали категоричне «ні» володінню зброєю. Натрапили на браконьєрів, а паралельно врятували пташеня. Днями водний патруль Дніпропетровщини виявив нелегалів, які виловлювали сітками рибу під час нересту. А допомогло поліції швидше знайти порушників – маленьке качення. Воно заплуталося в тенетах і не могло самотужки вибратися. Виявилось, це пташеня – пірни кози великої. Вона трохи менше качки. Поліціянти наляканого малюка визволили і відпустили на воду, а браконьєри матимуть справу з правосуддям. Не кричи, не кричи, малыш, не кричи. Зараз ми тобі все поможемо. Пішов веду. Все, освободили красавця нашого. Випускаємо в рідне середовище. Да. Давай, мене впливи. Давай, красавчик. О, молодець. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Ми продовжуємо боротися щодня, наближаючи перемогу над рашизмом. Ми мужня країна, Україна.